Сьогодні поговоримо про захворювання органів зору. Коли ми говоримо про захворювання органів зору, зазвичай ми вважаємо, що ми їх всі знаємо. Це, перш за все, кон'юнктивіт, потім, можливо, глаукома, ну і катаракта, а все інше не має значення. Але сьогоднішні мої гості розкажуть настільки багато цікавого, що я буду поспішати їх представити. Сьогодні в мене в гостях завідувач кафедрою офтальмології Національної академії післядипломної освіти імені Шупика пан Сергій Риков і Олена Савіна. Це дитячий офтальмолог, кандидат медичних наук. І от що навіть для мене не зрозуміло – офтальмогенетик. Чесно кажучи, таке я чую вперше. Пані Олена, оце дійсно якась нова спеціальність? Чи це ще було дуже-дуже давно, але зараз виділилось якимось чином? Це нова спеціальність, особливо нова спеціальність для нашої країни. Коли я захищала свою дисертацію під керівництвом Сергія Олександровича. Тобто Сергій Олександрович – це у вас прямий вчитель? Прямий вчитель. Так. І коли я захищала, то багато людей мені навіть казали, нам Сергієм Олександровичем казали, що такого навіть що слова не що існує. В Україні такого слова немає. І от Олена дійсно, вона займається давно дітьми, а в нас серед інвалідів дуже великий відсоток дітей, яких генетично обумовлена патологія. Тобто, дивіться, якщо взяти всю інвалідність, то половину дітей – це генетично обумовлена інвалідність. У нас в Україні 5 шкіл для сліпих дітей, і от саме в тих школах Олена проводила дослідження, і там близько 50, а буває 70% цих дітей. Пані Олена, скажіть, будь ласка, пан Сергій сказав, що майже половина – це генетично обумовлені. Якщо ми говоримо про генетично обумовлені захворювання, це якоюсь мірою свідчить про те, що попередити ці захворювання неможливо. Справа в тому, що до недавнього часу спадкові хвороби очей можна було профілактувати лише шляхом утримання від народження. Якщо родина має з покоління в покоління передає патологічний ген, то щоб не народилася наступна дитина хворою, сліпою, то повинні батьки утримуватися від народження цієї дитини. Або шляхом елімінації, шляхом виконання аборту під час вагітності, якщо в дитини, якщо батьки хворі очними хворобами тяжкими завагітніли і виношують вагітність, і під час вагітності виявлено в дитини така патологія. Скажіть, будь ласка, а як же ви діагностуєте це? Ви кажете, в період вагітності. Я так розумію, що, знаєте, з точки зору формальної логіки, орган зору можна обстежити після того, як дитина народиться. Ні, це не так, тому що от, бачите, ультразвукові методи дослідження дають можливість. Пане Сергій, я як пересічний громадянин. Ну, ви правильно, так би кожна людина запитала. Так, як це? Знаєте, під час дослідження плоду, тобто ми маємо такі зараз ультразвуки, які показують нам будову черепа, будову орбіти, і ми бачимо, наскільки відстає розмір. Очко у дитинки, воно ж скільки? Звичайно. Ну, пів сантиметра. Півнігтя. Але ми можемо вже побачити структуру, ми можемо побачити, що одне око гірше розвивається, ніж інше. Ми можемо побачити мутний кришталик. Це все ми можемо побачити. Це ви можете побачити навіть на УЗД. Так. Ембріона, так. Ембріон. У плода в другому і в третьому триместрі вагітності. Тобто вже це можна скільки побачити? Тижнів? Після 12-го тижня. Скажіть, будь ласка, а от ваші оці генетичні дослідження, давайте я буду говорити генетичні, маючи на увазі офтальмогенетичні. Так. Вони входять в програму, я знаю, що протягом вагітності кожна вагітна жінка повинна пройти два таких скринінгових УЗД-дослідження. Грамотний лікар, який робить ультразвукову УЗД, цей лікар, він обов'язково звертає увагу на розмір очних щілин, на розмір очних яблук, на розташування очних яблук в черепі, це теж дуже важливе значення що, має. Не широко, ні, ні. Так. І навіть, можливо, навіть виконання, в світі відомий такий випадок, коли у ембріона була виявлена, не у ембріону, вже у плода, була виявлена ретинобластома, це така злоякісна пухлина ока, внутрішньоутробно.
і матері було виконано передчасно кесарський розтин з тією метою, щоб дитина народилася і їй вчасно зробили лікування. Так, почали лікування у цієї дитини. Так. Тобто вона могла ще носити цю дитину, але для того, щоб розпочати протиракове лікування. Протиракове – це хіміотерапія. І дуже важливо, 10 років тому назад це було видалення ока. Щоб зберегти життя дитини, було видалення ока. У нас є невеличкий сюжет про те, як обстежують органи зору в сучасному світі, в сучасних умовах. Давайте подивимось. Аби вчасно виявити слабозорість або іншу патологію очей у дитини, фахівці радять починати відвідувати кабінет офтальмолога ледь не від самого народження. Тожен три рази посещати кабінет офтальмолога в перший рік життя. Перший осмотр це буде десь 2-3 місяці, або зараз 2-3 місяці. Перед цим ми більше іменно смотримо от врожденної аномалії розвитку зрительного аналізатора, як врожденна катаракта, врожденна глаукома, изменение на глазного дна, как изменение на сетчатке зрительного нерва. И при этом еще следим за проходимостью сложных путей. Наступні візити до офтальмолога мають відбутися у 6-8 місяців і близько року. А третій осмотр – це вже в годик. Здесь більше вже ми внимання на нарушення рефракції. Аномалії рефракції, як врожденна міопія, дальнозоркость высокая степень или астигматизм. И в этом возрасте даже при необходимости уже нужно будет назначать ребенку очки, потому что в дальнейшем у ребенка может возникать какая-то серьезная патология, как амблиопия. В нашем языке это как ленивый глаз. У випадку виявлення будь-яких відхилень лікар проводить детальне обстеження, аби встановити точний діагноз. Ми вперше смотримо наружний осмотр, то є смотрим, є косоглазія, нету косоглазія, як зрачки реагують на світ, як взагалі глазне яблуко в цілому, яка реакція зрачків на світ. І далі ми капаємо обов'язково каплі, розширяємо зрачки і смотримо вже і всі оптичні середи глаза, і глазного дна. То, що офтальмологи дуже просять, це наличие красного рефлекса. Перевірити дитину на наявність червоного ока можна і в домашніх умовах, розповідає лікар-офтальмолог Ар'ян Санас. Ребенка в темному кімнаті і спробують її фоткати. Зі спічка. І якщо буде видно вот этого красного рефлекса з глазного дна, значить все добре. Якщо нету этого красного рефлекса, тоді лучше обов'язково обратитися до офтальмолога. Скажіть, будь ласка, от щось крім цього, ви як офтальмогенетик, які ви дослідження робите? От крім того, що знають практично всі, і можливо там той, хто був на спеціалізованому обстеженні, вони знають. А от генетична. Генетична консультація – це більше розмовляють все-таки. Так. Розпитують, чим хворів батько, його лінія, чим лінія матері. А от що ви, про що ви питаєте? Спочатку, передусім, дитина повинна бути максимально обстежена на тому етапі, як підходить до мене на консультацію. Чекайте, дитина. Ми говоримо, офтальмогенетик, це вже дитина? Тому що ви сказали, і пан Сергій підтвердив, що це вже можна на 12-му тижні щось побачити. А ви вже кажете про здорову дитину, вибачте, про народжену дитину. От коли до вас приходить? До речі, коли до вас приходить? І кому батькам? І кому батькам чи батькам уже з дитиною? Так, до мене, наразі до мене в основному приходять діти. Говорять, діти вже з встановленими діагнозами. Можливо, вони не зовсім правильні, не доведені, тому що на початкових стадіях і на термінальних стадіях захворювання генетичні хвороби виглядають зазвичай майже однаково. Дуже складно встановити діагноз. Тут нам допомагає встановити чіткий діагноз до розвиття, розгорнути картини захворювання, допомагає встановити правильний діагноз, саме генетична діагностика. Але для того, щоб направити дитину на генетичне тестування, я повинна бути переконана максимально встановити правильний діагноз, щоб знати саме на тестування, яких генів я маю направити дитину, щоб встановити ці діагнози. Інакше це дуже дороговартісна опція. Якщо я помилюся з клінічним діагнозом, генетичний діагноз не буде підтверджений генетично, ми не будемо ті гени дивитися, які треба,
І тому люди можуть витратити великі гроші, і ми не отримаємо ніякого результату. Якщо просто за кількома взагалі показниками ви можете обстежити дитину як офтальмогенетик. Грубо, це 10, 20, всього скільки їх існує? Ну, всього... Ну, генів 46. Всього, а генів ще більше. Клінічних показників не менше 10. Так. Не менше 10 має бути клінічних обстежень. Причому тут має значення детально зібраний анамнез. Симптоматика, знову ж повторюю, дуже схожа. Так, але коли проявляються ці хвороби, коли маніфестує одна чи інша ознака, це дуже важливо, реально важливо для того, щоб ми отримали правильний діагноз. І тоді ви правильно призначили тест. Вибираєте оці тести, які вас можуть зацікавити як спеціалістів. Так. І це взагалі дуже дороговартісно чи середньо дороговартісно? Це, дивлячись, для кого... Порядок, один ген... Обстеження на один, плюс-мінус. Один ген десь біля 600-800 гривень секвенування. Тобто 1000 гривень, один ген. Ні, гривень я сказала, євро. Євро, 1000 євро. Так, ні, євро. Це вже я сказав гривень, ви сказали біля 600-800. Тобто, це досить для нашої країни, це досить дороговартісно. Скажіть, будь ласка, а яке прикладне значення? От знати, що це детерміновано, захворювання, чи це спонтанно? Я ваша учениця. Я звикла перед вами підіймати руку. Справа в тому, що якщо ми знаємо, який ген, тобто якщо ми знаємо точний клінічний діагноз, а що це таке? Це значить, в якій хромосомі, в якому гені і якого ще типу мутація відбулася. Якщо в нас ці результати ми отримали з генетичної лабораторії, ми можемо виконувати якийсь прогноз щодо даної людини, які темпи перебігу будуть, як швидко буде розвиватися патологія, коли які симптоми, на якій фазі зупиниться, чи це буде сліпа людина, чи це буде слабозора, чи з досить високим зором людина. Тому тут ми можемо вибирати вже відповідні опції щодо освіти такої дитини. Ми можемо скеровувати і приблизно ми знаємо, чи вона вивчає звичайний шрифт, чи додатково, там, скажімо, Брайля. Шрифт Брайля, тому що він їй потім колись знадобиться. Професійна орієнтація також дуже важлива, тому що вибір професій для сліпих слабозорих, звичайно, обмежений. І по-друге, ми можемо надати людині рекомендації стосовно її життя. Тобто, наприклад, переважна більшість захворювань, спадкових захворювань очей – це захворювання сітківки зорового нерва. Ми даємо рекомендації щодо захисту очей, захисту сітківки від фотостаріння. Що це значить? Захист її від ультрафіолету. Ми рекомендуємо носіння спеціальних окулярів, спеціальних контактних лінз, носіння спеціальних кашкетів з козирками. Так. Рекомендуємо відмову від тютюнопаління, тому що тютюн дуже шкідливо впливає, від алкоголю. Лікарі. Це всі лікарі, так. Всіх спеціальностей. Я не чув нікого, хто б сказав, будь ласка, паліть. Та, до речі, але це все такі універсальні. Окуляри треба носити? Треба. Це знають всі. Палити не можна, пити не можна. А от мене цікавить, чи можете ви сказати, на кому можна женитись, або за кого виходити заміж, для того, щоб у дитини не було, давайте говорити так відверто, дуже часто люди хворі, вони парюються. Скажімо, люди, які так же... Самотоз, він і створює ці умови, тому що це скупчення слабозрячих людей. І от слабозрячі на слабозрячих, глухі люди, вони на глухі, і так далі. От як тут? Вірогідність, то принципово кажучи, народження хворої людини, якщо зустрічаються дві, тато і мама будуть хворі, то вірогідність підвищується? Так, вірогідність підвищується, але ми тут маємо опції такі, що якщо батьки хворі на певну спадкову патологію, якщо ми їм виконали генетичне тестування, і ми знаємо, які гени в батьків вражені, патологічні, так, мутовані гени, то ми таким чином ми можемо профілактувати виникнення народження сліпої дитини в даній родині. Але для цього обов'язково знизити вірогідність народження. Гарантовано. Чому?
Бачите, мене була така домашня заготовка, я хотів запитати, а наскільки ви можете гарантувати після ваших досліджень народження здорової дитини, ну я мав на увазі не хворих, так як ми вже до цього підійшли, а серед здорових. І це робиться в Києві, вже це можна зробити в Києві. Олена, будь ласка, розкажіть. Так, застосовуючи сучасні репродуктивні технології, ми можемо застосувати штучне запліднення для батьків в пробірочках, отримати декілька ембріонів. Вибачте, це для батьків навіть, які можуть зачати людину нормальним шляхом. Самостійно, так. Але для того, щоб виключити генетичну передачу захворювання, ви робите ЕКО. Так, екозапліднення. ЕКЗ, якщо українською мовою, екстракорпональне запліднення. Так, робимо це запліднення і визначаємо на ранніх стадіях до імплантації, до пересадки ембріона матері, визначаємо генетичну, визначаємо, чи є в цих ембріончиків мутації. Вибираємо ембріон без мутації і підсаджуємо здоровий ембріон. Тільки без батьківської мутації. Тут дуже важливий аспект. Батьки повинні бути протестовані генетично. Ми шукаємо саме батьківську, ну чи материнську мутацію. Якщо ми знаходимо ембріон без мутації, а таке може траплятися часто досить, то ми пересаджуємо цей ембріон в матку матері задля народження здорової дитини без сліпоти. І це таким чином ми можемо гарантовано перервати оцей ланцюг патологічний оцих хвороб. Слухайте, я слухаю таке відчуття нереальності. От абсолютно відверто. Скажімо, 20 років тому відчуття нереальності це неможливо виникало, коли казали про екстракорпональне запліднення. Тобто це була якась фантастика. Але те, що от я сьогодні почув, для мене це... Тобто ви досліджуєте оцього ембріончика ще до того, як він потрапив до матері, до своєї. Так. І якщо він здоровий, у нього є шанс, вірніше не шанс, а гарантія те, що людина буде, дитинка буде народжена зрячою. Скажіть, так. Будь ласка, тут ми говоримо. Медична і соціальна проблема. Уявіть собі, двоє сліпих людей народжують сліпу дитину. А так, здорова дитина, вона може підняти тих батьків. Вона соціально для них більш значима, ніж навіть батьки для неї, тому що вона буде допомагати. Вона буде їхніми очима. Так. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо вже стільки про ці захворювання. А що це за захворювання? От пам'ятаєте, я на початку програми сказав, що там кон'юнктивіт, катаракта, глаукома. А от які ви от такі, які захворювання можуть бути детерміновані генетично, обумовлені? Це переважно, що стосується очей, це переважно захворювання сітківки, потім в меншій кількості зорового нерва, рогівки, кришталика. І взагалі генетичні хвороби очей діляться на дві великі групи. Це ізольовані хвороби, коли вражається тільки око, і синдромальна патологія, коли вражається і око, і всі інші органи і системи організму. Коли тобто, дитину скажімо, взагалі... як синдром там Кляйнфельтера, який характерує і цим, і цим, і цим, і цим. І так, або... сліпота, в тому числі так, в тому числі і сліпота. Або як Вагр-синдром, ми з Сергієм Олександровичем ведемо групу, громадську спілку, беремо активну участь в обстеженні дітей з Вагр-синдрому. Україна Вагр. Вагр. Так. І такі діти, вони дуже складні. Їх не знають, вони дуже особливі введені. Їх можна, вони слабозорими народжуються, але якщо їх неправильно спостерігати, неправильно лікувати, неправильно вести, вони сліпнуть нараз. Їм не можна виконувати операції, їм не можна капати звичайні краплі, такі, які капають іншим людям. У них проблеми з підшлунковою залозою. У нас є навіть такий приклад. Батько однієї дитини очолив асоціацію дітей з Вагер-синдромом. І він, держава цього не зробила, але він знайшов всіх, хто зголосилися, вайбері, кругом. Да. Тобто він зібрав близько 100 людей. І тепер вже ми розуміємо, що для цієї групи людей треба спеціально своєчасно вимір внутріочного тиску. Треба перевіряти певні там аналізи, дивитися передній відділ ока, ПЗО і таке інше. Дійсно, я думаю, що вперше в медичній програмі ми говоримо от про такі соціальні проблеми. Тому що от в сьогоднішній нашій програмі мені здалося, що от у нас була десь дві третини. Це дійсно чисто медичні бесіди, а одна третина – це абсолютно соціальні. Це пов'язано з вашою спеціальністю? Звичайно, але ми співпрацюємо ще з кафедрою тифлопедагогіки Національного університету. Тифло?
тифлопедагоги, це вчителі-викладачі, які навчають сліпих дітей адаптуватися в просторі, в житті і таке інше. І дають освіту. Дуже багато відомих сліпих вчених, багато адвокатів, юристів і таке інше. Так, да, тобто ментально це абсолютно... Так. Це Євгенія Павловна Синьова, завкафедрою, професор. Ми з ними співпрацюємо. І всі конференції, які ми проводимо, ми їх запрошуємо, вони нас запрошують. Дійсно, дуже цікаво. От я вперше стикаюсь, тому що, ну, скажімо, на хірургічні конференції, ну, дуже-дуже рідко запрошують... Суміжників. Да, суміжних, да, можливо, там, терапевтів, педіатрів і так далі. А щоб запрошували вчителів чи ще когось, це взагалі фантастично. Треба цим дітям потім адаптуватися. Давайте, от у нас залишилось 5 хвилин всього. Я хотів би запитати, як ви бачите алгоритм поведінки батьків, знаєте, таких, як кажуть, соціально свідомих батьків, здорових, для того, щоб народити здорову дитину. Знаєте, іноді кажуть, планування сім'ї, ну, я не дуже люблю це. Я не дуже люблю такий вираз, тому що, знаєте, планування – це щось таке радянське. Навіть не радянське, а совітське. Треба спланувати. Дивіться, не так багато сімей, які вже мають дитину-інваліда, хочуть другу дитину. Вони бояться. І це дуже важливо. От тут нам важливо зараз. От Олена Савіна, вона дійсно офтальмогенетик, вона знає проблему. І нам треба зібрати бажаючих батьків мати здорову дитину. Це дуже важливо. Тоді ми шукаємо спеціальне товариство, яке може допомогти, тому що, щоб обстежити одного батька, Олена сказала, це приблизно 10 тисяч доларів коштує. Так. А їх треба одного одного батька і маму. Так, так, так. Батьків, собачте, в українській мові це таке. Але треба нам обов'язково, щоб було бажання, розумієте? І нам треба дійсно, от Олена є в нас, ми хочемо зібрати ту кількість, яку бажають. От і потім будемо далі говорити з одним із фондів. Скажіть, скільки, я вас не буду запитувати, я у вчителя запитаю вашого, скільки таких спеціалістів, як Олена, є в Україні? В Україні таких спеціалістів, як Олена, з такою освітою немає. Ні. Ну, я маю на увазі, от з такою спеціальністю. Я можу сказати, дитячий офтальмолог, кожен знає проблему генетично. І нам потрібно що? Тобто концентрація цих пацієнтів на Олені. Вже про неї добре знають і до неї звертаються ці пацієнти. Через те кожен дитячий офтальмолог направляє до Олени пацієнтів з генетичною проблемою. Тобто я думаю, що я Олену неправильно представив як дитячого офтальмолога, офтальмогенетика. Я повинен був сказати провідний. Провідний. Провідний спеціаліст з офтальмологією. І цього не треба соромитися. Так, неправильно. Тому що такої спеціальності немає офтальмогенетики. Так, так. Є генетичні, так, скажімо, спеціальності. Так, так. Вона офтальмолог. Про генетиків, медичних генетиків, так, генетиків знають дуже багато. Так. Про офтальмологів знають дуже багато. Це дуже про офтальмогенетиків дійсно. Так. Тобто я розумію так, що принципово кажучи, сім'я, де є захворювання у дитини, захворювання очей, обов'язково повинна пройти через ваші дослідження. Так. Здорова сім'я, вона повинна звернутись до просто генетика, медико-генетичної консультації, так, пройти преконцепційну підготовку. Це називається перед зачаттям. Преконцепційна підготовка. Слухайте, я сьогодні стільки новин, навіть слів. Ви теж, да, пане Сергій? Ви знаєте, що з її дисертації я вивчив багато. Я хочу вам подякувати. Да, будь ласка. Я б ще... Скажіть, ще рано дякувати, дві хвилини буквально. Я хотіла підвести підсумок. Будь ласка. І зробити виводи, висновки. Так. Перед тим, навіщо потрібен офтальмогенетик, навіщо потрібно робити офтальмогенетичні тести? Справа в тому, що за кордоном це є обов'язковою опцією. Наразі, раніше генетична хвороба очей – це було вирок, це значить сліпота, це дуже тяжкі захворювання, які безперспективні в плані майбутнього лікування, і людина була обречена на сліпоту. Якщо приречена, якщо людина... Зараз відкриваються нові можливості. Зараз за кордоном, на жаль, в Україні таких досліджень немає, але за кордоном проводяться клінічні дослідження, генетична терапія. Якщо ми знаємо, якщо ми маємо уражений ген якийсь, ми знаємо, що це є мутація в цьому гені, конкретно цей ген, ми маємо можливість створити спеціальний вірусний вектор, це називається оболонку віруса беремо, і туди засаджуємо в цю оболонку здоровий ген, саме той, який уражений в даної людини. Садимо туди цей ген, і вірус цей підходить. Тобто маємо можливість лікувати.
підходить туди і міняє патологічний ген на здоровий, і дитина, людина виліковується. Ми маємо можливість приєднатися до цих досліджень, тому що таких хвороб дуже мало в світі. Вони збирають таких хворих з усього світу. Ми переписуємося, ми направляємо туди хворих і виліковуємо наших пацієнтів. І це дуже, теж дуже чудова опція. Можемо приєднатися, тому що якщо цей препарат запротокольований, він входить в протокол як люкстурна, яка допомагає при пігментному ретиніті, хвороба, яка теж призводить до сліпоти. Вона вже входить в протокол і вартість $850 по одній ін'єкції в кожне око. Не тисяч, 850 тисяч не кожна людина, взагалі дуже мало хто потягне таку суму. Поїхати на клінічне дослідження, взяти участь, там пожити якийсь час, оплатити дорогу, це буде набагато дешевше. І потрібно цю можливість використовувати, тому треба робити тести, треба народжувати здорових дітей, треба використовувати можливість одужати, якщо така опція існує в світі. Ми можемо це робити, і тепер спадкова патологія очей – це вже не вирок. Не варто цього боятися. Ви знаєте, у мене дуже давно не було гостей, які були б захоплені своєю спеціальністю настільки. Я вам дуже дякую, я бажаю, щоб таких, як ви, було, щоб всі лікарі були такими, як ви.